Це фекальні штуки. Це фекальні істоки, бля. 100%. Це прокол робив. Біле і вода тече, сочиться. Тут робив прокол. Поїхати. Та вулиця Паркова.
те, що за труба, блін. Бидло, воно є бидлом, блядь. Навіть, блядь, якщо... Зараз он, блядь.
Щиро по-українськи. Щирою любов'ю, блін. По-українськи. Любові до води.
Капличка. Там, де каплички ставить саме більше мусору. Ставлять якраз. Добрий день. Добрий день. Хотів вас дещо запитати. Можете підійти? Скажіть, будь ласка, а цей проєкт, який ви зробили на каналізацію, то вам де, в водоканалі видали чи в комунальному господарстві?
Ви це знімаєте? Я це теж зніму. А ви можете, будь ласка, сказати, дивіться, я займаюся екологією, представляю організацію Greenpeace, міжнародну організацію, яка є. Тому що я шокований тим ситуацією, що є в Коломиї. Дивіться, я просто не то, що у вас, я тут знімаю все підряд, і цю трубу теж. Оця труба йде від сусідів, правда? Від цих сусідів. Та труба йде з цілої Комсомольської. Та ви що? Ви що хочете знати, що це ціла Комсомольська? Ну, та я не знаю, ну звідти. Дивіться, я просто одне питання. Ну, були якісь комунальні служби, коли це дивилися сюди? Це ж центральний парк міста Коломиї, парк Шевченка. Ну, про це знають вже давно. От закриєте це, я закрию то. Ні, ну діло в тому, що я буду це голові міста говорити. Я буду не тільки голові міста, я буду це піднімати в прокуратуру. І на міжнародному рівні буде до української влади питання від організації Greenpeace, бо тому що це жахливо. Що ви, центральний парк, це йде в річку, все. Яку річку? Ну як це все тече, дивіться, зараз тече тут, тече туди. Потічком, там потічок іде, я йшов тим потічком. Ви розказуєте, поїдь, я вам покажу, де нема ніякого потічка вже. Вже нема потічка? Нема, там засипали. Ну, дивіться, все кудись тече, все рівно, це що тут. Землю. Не може бути це в землі. Не може бути це в землі. Ходіть, я вам покажу. Ну, дивіться, я ходив цим боком, я ще ходив, знаєте, ще 3 роки ходив, фотографував тут. І вони нічого не зробили по сьогоднішній день. Я не знаю, дивіться, це все рівно, це центральний парк міста Коломиї. Як це так можна було? І вам надали такий дозвіл. Тут діти бавляться. Я просто не знаю. Ваше відношення як людини до дітей, до міста. Як ви можете так цього відноситися? Можете пояснити? Я вам кажу, закрийте то. Ми закриємо то. Все, і того не буде. Нема питань. Які питання? Тобто ви хочете сказати, що всі порушують, і ви теж будете порушувати? Ні, я не буду порушувати. Я тут це замітаю, я тут прибираю, я тут вон насадив бузків. Але фекалії вон... то течуть сюди в цей парк? То не фекалії. То не фекалії, так? Да? Та я зараз я буду то йти. Я ходив 2 роки тому туди назад фотографував тут теж. Так що то, що тече, воно в річку пруть, це точно тече. Там йде така труба. Я така труба. Знаю, не тече. Ну як не тече, ну що ви? Це кудись мусить текти все. Скільки тут дивлюся, я просто дивуюся цій владі, дивуюся вам, як це так можна. Ви хочете сказати, що це ціла вулиця підключена? Я не знаю, звідки це. Ну, я... Це десь під землі йде, чи звідки? Та як фекалії з-під землі можуть йти?
Тут декілька хат підключено точно. Це не може з одної хати текти. Парк Шевченка, центральний парк Шевченка. Це ужас. Просто жах. Рядом церква і біля церкви мост. Це ж не віруючи другої релігії не насипали.
мусульмани сюди не приїхали, сипати. Може, мусульмани насипали. Ну, як би сказав священник цієї церкви, москалі приїхали і зробили диверсію. Зробили диверсію. Сиплять. Ех, пісні співаються, Коломия не помия. Коломия місто. Це лише тільки пісня, шановні, як бачите. Пісня, а кажуть, що космач, космач, що ви? Ну? Коломия ж це теж немале, як кажуть, це село міського типу, чи місто, блядь. І унітазів є, і все, що хочеш. Ну. Ну і запах тут, звісно, стоїть. І навіть тигрьонки валяються. Це ж не бідні люди, не бомжі викидають туди. Викидають. А нафіга платити в Авебле? От і вихід. Майже під саму церкву. Ну чому? Ще трошки донесли до церкви, ну, пару метрів. Це було б правильніше, шановні. Шановні, треба було чуть ближче. Ну, хоча ще небагато лишилося, якісь пару метрів до церкви досипати. Так що такого у нас в Америці нема. Хто на американські горки приїжджає до нас, а тут вона на український мусор. От де настоящий, знаєте, як то кажуть, такого фантастикс. Реаліті фантастик. Міров і Карпатська. І чоботи такі модні, ну. Тобто все, що хочеш, можна знайти. Це ж не бідні люди. Це не тих, що грошей нема, викидають.
Це важко повірити. До якої землі? Треба не знати, мати ще біля річки, знаючи, що це люди прийдуть відпочивати літом. Це буде такий штим стояти, що капець. А собаки будуть розносити, блядь, всі хвороби, блядь, всі зарази, які тільки тут розподяться. Це собаки, блядь, котина, блядь, і всі остальні, блядь. Це кончинізм. Просто піздець. Ця дзвіниця їхня. І біля цієї дзвіниці не добудовано. Вже прямо під церкву. Під саму церкву сипить мусор. Це є жах. Це є віра. Це є віра по-українськи. Не думаю. Майже біля самої церкви. По саму церкву сипить. Бачите, подивіться. Хай це подивиться в крайній мірі комунальне господарство і санепідемстанція. Ну і віруючі люди. Церква, це, звісно, греко-католицька. Під греко-католицьку церкву, от ми бачимо отакі мусор. Робили. А може тут відкрили мусорку, я нічого не знаю, і тут там якусь цей біля пруту, напроти біля церкви самої, може відкрили новий смітник. Я просто не знаю, знімаю вам новий смітник, який Коломиї затверджений міською радою. На скоро вже буде церква в мусорі, ще пару метрів лишилося. Так що тут будівельний мусор, а там внизу під будівельним мусором ми бачимо все, що вони хочуть. От вам. Це в нас туалет, як я розумію, церковний. Це в нас дзвіниця, як говорив цей священник, майбутнє, недобудована. І майже біля самої дзвіниці туалету маєте, вже біля церкви сиплять. Оце називається віра, українська віра. Сама сильна віра, як ми бачимо. Щирість українська, знаєте, видно аж біля церкви. Учіться, шановні, учіться. І ліпше учіться на чужій вірі, щоб не бути таким віруючим ніколи. Як ви згадаєте, за таку любов до церкви, до природи, яка має бути любов Бога. Так, це вже біля самої церкви підсипали. Може тут мусорка дійсності? Може це феншуй? Феншуй релігійний? Я нічого не знаю. Я взагалі-то можливо, що я й далекий від релігійних традицій. Від католицизму. Я дійсно далекий. Можливо, це щось по католицизму, якась нова традиція сипати сміття біля церкви. Ну от буквально от церква, от ми бачимо, бачите, і от дзвіниця, туалет, от мусор, раз, і пішов груда мусорів, сміття вже пішла, пляшки, це напевно релігійний якийсь по католицизму треба сипати,
Можливо, я й далекий від католицизму, від католичної віри. Хто його знає? Ну, треба вчитися. Треба вчитися, шановні, не допускатися от такої от віри. Тих віри тих людей, хто це сипить, я хочу уточнити. Іменно віри тих людей, хто це сипить. Ну, сипати вже біля церкви, шановні. Я вам скажу, треба, знаєте, треба мати якусь, знаєте, можливо, дебілізм, ну, або зневагу до самого Бога, якщо сипати вже біля самої церкви. Ну, я розумію, що нема де викинути. Но вже біля церкви, біля католичної церкви, це є українська католична церква. І сипати вже біля української церкви, це треба бути або в дійсності москалем конченим, як то кажуть, москалем, як то кажуть, як там кажуть націоналісти. Або, дивлячись на цей мусор, то там москалів дуже багато проживає, шановні. Це дуже багато москалів. Дивлячись на ту груди мусора біля церкви, тут дуже багато москалів в цьому місті. От біля самої церкви. Хто не вірить, будь ласка, можете прийти з Коломияни подивитися. Ця церква, католична церква, що біля самого моста міста Коломия. От, пройдіть, подивіться на мусор. Хто не вірить в тому, що це так є в дійсності. От подивіться на співвіруючих, що є віруючі люди, які сповідують християнську католицьку віру. От подивіться на своїх братів у Христі і любові до церкви. От вам дзвіниця недобудована, туалет і починається. Груда сміття. Страшно. Тоже конче нет. И унитазы, блядь, и все, что хочешь. Все же накинули, блядь. Не привезли сюди цей унітаз, скажімо, блядь, з Дмитрова. Да, с черным.
Вот такая вот штука. И копеечка стоит, так? Там, где верующие люди, самое больше сметя. Это такая вера по католицизму. Бачите? Копеечка, подяка Богові и мусор, сметя. Вот такая вера. Можливо, я в вірі не розбираюся, ніфіга. Це якийсь традиційний український католичний обряд. Можливо, таке. Я пригадую, ця програма є на 1+1. Про дикі племена, що цей десь їде там в якесь плем'я, там розказує, як там живуть вимираючі плем'я. Це не так інтересно, я переконаний в тому, плем'я, яка користується айфонами, айпадами, ноутбуками, от де, як це плем'я живе. От саме інтересніше, що треба показувати. А то, що там десь в Африці, чи ще десь там в Індонезії, хтось живе, як то кажуть, далекий від усього, мені кажеться, це все інтересніше. Любого, як то кажуть, племені. Племя, яке живе з айфонами, з айпадами, комп'ютерами, інтернетами. От оце є натуральне. І саме інтересне, як так можна жити? Ходячи з айфонами, з айпадами і викидаючи сміття в мусор, в річку. Це вони що, з інтернету думають пити, напевно, що воду чисту. Та не буде в інтернеті до чистої води. Хіба що віртуальну воду будете скоро пити. Віртуальну воду, і дихати віртуальним чистим повітрям в інтернеті. Ще небагато лишилося, блядь. Я переконаний в цьому. Той, хто розуміє, блядь, про що я вам показую. В крайній мірі тут капличок не видно. І видно, що тут трохи прибирається. Але не зрозуміло, що це за синя труба стоїть. Що це за синя труба? І що від неї відкачують? От що не зрозуміло. В цьому бідному будинку. Синя труба і щось з неї відкачують. Переконаний в тому, що на це запитання сам епідемстанція не захоче давати. Будинок бідний, судячи, що живуть тут бідні стоматологи. Якщо вірити.
якщо вірити легенді місцевих. Це є чорний потік, одна притока. Чорний потік, який розділяється на дві притоки. Один тече через ціле місто Коломия, а другий потік впадає зразу в вулиці Довбуса, тече в річку Прут. Ми бачимо різні бутилки, бачимо всі мусор, сміття повне. Не могло це сміття лишитися, даруйте мені від відпочиваючих. Відпочиваючі, бачите, вони не беруть з собою ці мішки. І той, хто сміття, що на березі, теж. Там же відпочиваючі не покидалися. Все місцеві жителі і світлі. Світлі, як бачите, теж з вірою. Вірою ви і хрестяться, сиплеться і хрестяться. Якщо в космачі при цьому говорить «Слава Ісу Христу» для призустрічі, тут, напевно, не говорить «Слава». Хочеться надіятися, що розуміють, що тут слави нема. Ні в цих річках, де цей люд живе, ні в цій вірі, на жаль, яка вона існує. Та вона існує в цих церквах, в цих священниках. Дуже прикро. Добре. Можете декілька слів? Хотів вас запитатися. Бачили там стільки мусору насипано на цьому? Бачу. Ви не скажете, хто засипить? З цілого міста приїздить. Ви думаєте? Я не думаю. І мувальники, і ці, і картони. Я бачу, як... Ні, ну дивіться, там біля церкви, я згідний, там, знаєте, мусорнику зробили, що там такі у пакетах, знаєте, ну тут вже не бачу, що тут пакетів було. Тут номер газету закривають, я вже казав, що я їх постріляю, візьму рушницю і постріляю. А ви визиваєте правоохоронні, вони зобов'язані, міліція, правоохоронні органи, реагувати на це. Ні, ну ви знаєте, я вважаю, дивіться, біля церкви сипати, це вже не знаю, це взагалі там це невіруючі якісь люди сиплять. А тут ці бетони, хто ремонти робить, то це все туди возить. Це все туди. Там було розрито, розривали там якісь труби брали. Так, да, покидали теж. І туди люди свої, якщо взяли, то сипати. Скажіть, от комунальне господарство, санепідемстанція, тут хоч раз було, коли ви застали їх цього року, позатого року? Ні. Ні разу комунальні, ні комунальні, ні санепідемстанції не було. Тут ніхто не це. Добре, добре, вибачайте, що вас потребували, це дуже, знаєте, просто, чому я питаюся, знаєте, вони получають за це регулярно гроші, щомісяця, кожен рік це мільйони виділяється на санепідемічну службу, знаєте, це їхні займатися цим екологією, вони, бачу, взагалі нічого це не роблять. Я кажу, пару разів я... Ні мер міста, ні цей, бо тому що, дивіться, там біля цього, біля церкви... Бумагою номер завертає, їсти і сипати. А ви визиваєте міліцію. Вони мають реагувати на це питання. Мали би. Ну попробуйте визвати, і якщо дійсності не буде ніякого результату, якщо вони не захочуть реагувати, то ми будемо звертатися просто в другі органи, щоб вони впливали. Бо тому що зараз вже є поліція, ви знаєте, що вже є нові ці органи. Місті Коломиї. Вони би мали би хоча б поліція реагувати на екологію, якщо міліція вже не хоче. Так що я вас прошу дуже звертайтеся, дзвоніть. Будемо мати на увазі.